Это немножко другой театр, где никто из нас не будет переживать, о Боже мой, я это слово не так сказал, не об этом. Это то, чем мы тут занимаемся, стройно на наше желание поделиться. Скажи мне, моя дорогая, от нові речі, нові джинси, от для мене чомусь вони пахнуть хлоркою. І оце ця рубашка, вона нова, її ще не прали, і вона пахне хлоркою. Але я вперше купив собі нову річ, і за весь цей час, за дуже довго час, і таке відчуття дивне, що нарешті ти собі можеш щось дозволити. Кино. Вот тебе сюжет для кино.